Петрович, голова Одеської державної адміністрації. Ми вже третій рік поспіль спільно з Світланою Івановною, Полтавською обласною адміністрацією, обласною радою проводимо такі прекрасні фестивалі, як Strongman. В цьому році називається наш захід Strongman Games. Якщо в тому році було в нас представники із 4 країн, в цьому році ми робимо винятку. Також у нас буде представлена Молдова зборна, зборна Білорусі, зборна Литви і також подала заявку зборна Польщі. На даний час будуть ще представники 2 збірних України, які будуть боротися за ці прекрасні кубки і за перемогу на цьому фестивалі. Також ми проводимо постійні заходи, ви знаєте, наш рекорд України, який відбувся, Strongman Федерація переросла вже великий рівень, ми вже вийшли на міжнародний, проводимо багато спортивних заходів, це і підтримка молоді, це і розвиток спорту, це і ми проводимо не тільки в Полтавській області, а в різних областях України. Цей раз буде досить цікаве спортивне змагання. Чому? Тому що ми взагалі відійшли від, так сказати, високогабаритних вагів. Ми вже не тягаємо штанги, а вже в нас нові види. Це зроблені коромисла, куди сідають люди, і один спортсмен несе 4 людей. Також в цьому році буде презентований гігантський молоток вагою 300 кг, 3 метри його длина, і спортсмени будуть його перекидати на рази. Також в цьому році заплановано перетягувати повну підводу з людьми. Фактично ми хочемо показати, що одна людина, от спортсмен простий, може на собі не просто железні веса піднімати, а носити людей, показувати свою силу, дух і розвиток. Перш за все, наша співпраця на Сорочинському ярмарку націлена на підняття українського козацтва. Ми це робимо в духі козацтва, показати, що Полтавська область і великі сорочинці, і наші стронгмени – це перш за все козаки, сильні духом, сильні тілом, які можуть давати наснагу іншим для розвитку. Я ще раз хотів би дуже подякувати Сорочинському ярмарку, особливо Світлані Іван, яка нас прийняла на цей прекрасний захід. Тому 26 числа о 13 годині кожний бажаючий може подивитися на це справжнє свято спорту, де будуть зібрані найсильніші спортсмени з України, Молдови, Білорусі, Польщі та Литви. Запрошуємо всіх!